Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Агрізаатен». На оригінальній упаковці від компанії «Агрізаатен» має бути логотип компанії, назва, в нашому випадку це кріп «Анет», номер партії, вага, дата пакування та те, що дане насіння призначене для посіву. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.